З нами на зв'язку Роксолана Підласа, голова парламентського комітету з питань бюджету. Вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Роксолано, почнемо з підриву Каховської ГЕС, а саме з підрахунку збитків, тому що вже про них говорять. Є наслідки цієї техногенної катастрофи, бомби, яку підірвала Росія. Ми розуміємо, що вина вона, і будемо колись стягувати за це з нею кошти. Але що бюджетний комітет може зробити просто зараз? Тому що є люди, які потребують підтримки, вони втратили житло. Чи планує бюджетний комітет вносити зміни, оперативно якось діяти зараз? Ми з перших годин цієї трагедії, цієї катастрофи були на зв'язку з прем'єр-міністром і говорили про те, що за потреби Верховна Рада включиться і виділить додаткові кошти до резервного фонду для ліквідації наслідків цієї події, цього акту терористичного з боку Російської Федерації. Наразі в резерв, тому що зазвичай такі непередбачувані видатки фінансуються з резервного фонду, і наразі зараз достатньо коштів, близько 15 мільярдів гривень є наявними в резервному фонді, і вчора уряд виділив перші гроші для того, щоб ліквідовувати наслідки. 1,5 мільярда гривень були виділені для будівництва водогону, для того, щоб забезпечити питною водою кілька великих населених пунктів на півдні України, зокрема Нікополь, наприклад, також було виділено понад 800 мільйонів гривень для забезпечення питною водою Херсонської, Запорізької та Дніпропетровської області. Але ми постійно на зв'язку з урядом, ми можемо оперативно реагувати для того, щоб додати фінансування в резервний фонд. А ці гроші, вони будуть передаватись місцевій громаді, яка буде їх використовувати? Чи це гроші центрального бюджету, які будуть під контролем Кабміну направлятись туди, де вони потрібні? Це і кошти під контролем Кабміну, і кошти, які можуть як субвенція передаватися місцевій владі. А ми можемо вже сказати, як будуть підраховуватися збитки, от, наприклад, Каховського водосховища? Тому що ми говоримо екологи, про репарації. Екологи рахують свої збитки. Да, вони говорять, там збитки екології більше 10 мільярдів гривень. І це на даний момент. Постраждає наша агропромисловість через те, що ми втрачаємо зрошувальні системи. Фауна, там, як, і так далі. Як все це об'єднати для того, щоб виставити Росії рахунок? Чи є технологія, алгоритм? Технології алгоритму наразі немає, але ви праві в тому, що потрібно об'єднувати всі ці збитки, тому що, по-перше, є інфраструктурні збитки. Говорили, що я вчора спілкувалася з кількома урядовцями, які дотичні або до процесу відновлення і будівництва, або до менеджменту енергосистеми української. І за різними оцінками відновлення дамби і відновлення водосховища буде коштувати Україні від 1 до 3 мільярдів доларів. Це фантастична сума. Я вам відразу можу сказати, що в бюджеті такої суми немає, тому що в цьому році на всі інфраструктурні проекти і на всі проекти відбудови заплановано в кращому випадку 3 мільярди доларів. І то ми розуміємо, що в будь-який момент ці кошти можуть бути переспрямовані на потреби оборони. Тому, але це те, що відносно легко оцінити. Є технології, є розуміння, скільки коштує будівництво нової дамби і як це буде відбуватися. Що стосується неотриманої вигоди чи втраченої вигоди, яку і втратили наші аграрії, тут набагато складніше. Мінагрополітики говорять, що поля, які були затоплені, і поля, які знаходяться на півдні України через руйнацію ГЕС, можуть перетворитися на пустелю. І ми наразі не розуміємо, яка площа цих посівних перепрошую за тавтологію, який обсяг цих посівних площ, які можуть бути зневоднені і стати непридатними для того, щоб вирощувати щось. Крім того, звісно, є екологічні збитки, є збитки життю та здоров'ю українців, тому що є люди, які
фізично постраждали від цього затоплення. І, звісно, втратили житло. Це окрема категорія збитків, які ми обраховуємо. Реакція світу на те, що сталося вчора, була миттєвою, принаймні у словах. У ЄС назвали це новим виміром російських звірств. І так символічно співпало, що вчора розпочався розгляд справи РФ у Міжнародному суді в Гаазі. Яка роль цього суду? Наскільки він важливий, цей процес, розгляд його, старт, розгляд цієї справи, яка відбулася? Міжнародний суд безперечно важливий, тому що це якраз та інституція, яка може стягнути збитки, стягнути компенсацію на користь України. Ми сьогодні, якщо ми говоримо про компенсацію збитків, в тому числі за руйнування Каховської ГЕС для Російської Федерації, то в нас, ви знаєте про це, ми говорили з вами про це в ефірі, був утворений реєстр збитків, міжнародний реєстр збитків, було укладено договір, до якого приєдналися 44 країни та Європейський Союз про створення такого реєстру збитків, який має наповнюватися усім і державою, і українцями, українськими громадянами, які втратили або майно, або отримали інвалідність внаслідок російської агресії, або в них хтось загинув. Все це можна буде зареєструвати в міжнародному реєстрі збитків, і він потрібен для того, щоб стягнути з Росії компенсацію за те, що вони зробили. І фактично зараз ми говоримо про те, що нам, на жаль, потрібно укласти новий договір. Наш Кабмін, наше Міністерство юстиції працюють над тим, щоб укласти багатосторонній міжнародний договір про стягнення компенсації та відшкодування збитків, яку має здійснити Російська Федерація. І наразі ми якраз обговорюємо, наші дипломати обговорюють механізми, як змусити Росію заплатити за це. А які існують варіанти? От ми минулого ефіру з вами якраз обговорювали історію того, що поки що Сполучені Штати і Канада погодились на передачу Україні певної частини заморожених активів. Які сценарії ми зараз бачимо з реалістичних? Там фантастичні якісь про те, що просто всі активи заморожені будуть переведені в Україні. Про це ми можемо мріяти, але ми вже реалісти. Давно. Будемо ставати реалістами. Які механізми стягнення зараз обговорюються в контексті реальних проєктів? Тут важливо сказати, що Канада та Сполучені Штати дійсно конфіскують і передають Україні активи, але це активи фізичних осіб. Тобто це активи олігархів, які порушили санкційний режим або якимось чином фінансували тероризм. Тобто це поки що не гроші держави Росії, так? Ні. І це набагато простіша історія. Ми можемо побачити такі відповідні кроки від інших країн, можливо, навіть від Європейського Союзу, що вони будуть в судовому порядку з фізичних осіб стягувати це майно. Але якщо говорити про активи Росії як держави, на жаль, за міжнародним правом і в тому числі за рішенням Міжнародного суду ООН, одним з попередніх рішень, які не стосуються Росії, але він відзначив загальну практику, що майно держав, суверенне майно держав користується імунітетом, тобто не може бути конфісковано будь-якою країною в рамках судового процесу. Це, зокрема, чому ми як Україна конфіскували російське майно і майно російських державних банків через процес націоналізації, а не через Вищий антикорупційний суд, як це зараз діє для російських олігархів. Тому, повертаючись до питання, які є механізми, дійсно є один з таких найбільш бажаних для нас варіантів і, мабуть, найменш реалістичних – це просто конфіскувати усе майно Російського Центрального банку, усі гроші, які лежать на рахунках, і передати Україні. Наразі ми найдалі в дипломатичному процесі, ми найдалі від цього механізму. Один з більш реалістичних механізмів, які наразі обговорюються, це створення певного фонду, в якому
розміщуються ці російські активи, і це інвестиційний фонд, і прибуток від діяльності цього інвестиційного фонду передається на потреби України. Але для нас це не бажаний механізм, тому що це довгий процес, і зовсім невелика сума може бути отримана від цих інвестицій, тому що очевидно, що держави будуть інвестувати в низькоризикові інструменти і з маленькою дохідністю. А ще один варіант, який розглядається, це фактично тримати активи російського центрального банку в заручниках і вимагати від Росії компенсації. Тобто Європейський Союз і країни, західні країни кажуть, ми вам не повернемо золотовалютні активи, поки ви не заплатите, поки ви не наповните компенсаційний фонд, який прив'язаний до цього міжнародного реєстру збитків. Там є також досить екзотичні варіанти, які обговорюються про те, що будуть розміщуватися цінні папери від імені Російської Федерації, і фактично приватні інвестори будуть вкладати кошти в відбудову України під гарантію того, що Росія поверне ці кошти. Ну, але це дуже-дуже такі нові варіанти, і вони на ранніх стадіях обговорення. Але якщо підсумувати це, то поки що немає конкретного рішення в світу і в наших партнерів, як змусити Росію заплатити. Ну, історія з тим, щоб покласти ці гроші в якийсь інвестиційний фонд і отримувати прибутки, вона дуже чудова з точки зору майбутніх поколінь українців, які зможуть отримувати якийсь такий безумовний прибуток з цих грошей. Але нам гроші потрібні сьогодні тут і зараз для відновлення країни. А ще хочеться розпитати вас трошки про сьогоднішній український бюджет на червень цього року. Майже половина року вже пройшло. За які гроші живе країна? Ми пам'ятаємо, що так простими словами бюджет наповнювався, половина грошей збиралася всередині країни, половина грошей це були гроші, якими нам допомагали наші партнери. На сьогоднішній день чи продовжується цей баланс, ця пропорція, і чи вдається нам збирати гроші на забезпечення власної армії всередині країни? Ця ситуація зберігається. Кожна друга гривня українського бюджету йде на потреби оборони, і всі ці кошти забезпечуються нашими внутрішніми податками, зборами, приватизацією та розміщенням боргових цінних паперів уряду, які розміщуються всередині країни. Все решта, всі соціальні видатки, пенсія, зарплати бюджетникам, допомога по безробіттю і так далі, та навіть частково інфраструктурні проекти, хоча в нас їх зовсім небагато в цьому році, вони фінансуються з коштів міжнародних партнерів, які нам надають дуже велику допомогу. Ви знаєте, що Європейський Союз вже за 6 місяців цього року надав 7,5 мільярдів євро макрофінансової допомоги. Сполучені Штати надають грантову безповоротну допомогу. І ми їм, до речі, за це вдячні, тому що Сполучені Штати якраз та країна, яка і чия допомога не збільшує боргове навантаження. Кошти є, одним словом, щоб українців заспокоїти, кошти є. Дякуємо вам дуже. Роксолана Підласа, голова парламентського бюджетного комітету, була разом з нами, гостем марафону «Єдині новини».